Починаючи з 20 лютого, було введено третє, я буду цитувати, це офіційна інформація, я ж... Третя окрема бригада спеціального призначення Тольятті, 16-та окрема бригада спеціального призначення Тамбов, Центрального та Західного військових округів, частини 76-ї десантної штурмової дивізії Псковської, легендарної, яка потім прославилась на Донецьку, 7-ма ДШД, десантно-штурмова дивізія Новоросійськ, 31-ша окрема штурмова бригада Ульяновськ, це, до речі, Ульяновська, по-моєму, була в Сімферополі, 45-й легендарний, їхній легендарний, який теж на Донецьку став легендарним в лапках, окремий розвідувальний полк спецназу Кубінка. 382-го Тімрюк та 727-го Каспійська окремі батальйони морської піхоти. Плюс було 12 тисяч Чорноморського флоту, включаючи морську піхоту. Які були в Криму. Звісно. Угу. Більш того, я особисто чув записи, у нас є це все буде в міжнародних судах, коли морську піхоту в Сімферополі переодягали батальйон цілий в цивільне і перекидували терміново на Сімферополь для посилення спецназу. І не забувайте ще інше. Згідно харківських угод, підписаних Януковичем, якщо до харківських угод підрозділи Чорноморського флоту Російської Федерації, вони могли пересуватися з дозволу української сторони, дозвільна система, то після харківських угод заявна система. Знаєте, що таке заявна? Сказав, повідомив. Повідомив, так. Заявна система на посадки, на взльоти. Перші 8 Іл-76 летіли і говорили, Бальбек не приймає, требує посадку в Гвардійському. Диспетчери по технічним причинам дають посадку в Гвардійському. Все. Перші 7, по-моєму, Іл-76 вигрузились в Гвардійському, це 10 кілометрів до Сімферополя. Кожному Іл-76 240 десантників у повному бою.